Мої вітання усім, хто стежить за парламентським ефіром. В ефірі проєкт «Актуально сьогодні». І далі ми поговоримо про перспективи безперебійного проходження Україною опалювального сезону. І перед тим, як представити вам гостя нашої студії, я нагадаю, що стежити за парламентським ефіром відтепер можна не лише в телетрансляції, а й на цифрових платформах YouTube та Facebook. Окрім цього, на сторінки парламентського мовника можна підписатися у Інстаграмі та Телеграмі. Долучайтеся, підписуйтесь, де зручно саме вам, і відстежуйте роботу депутатського корпусу разом з нами. Ну, а я вже готовий представити вам гостя нашого ефіру. Це голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко. Пане Олеже, радий вас вітати. Доброго дня. Пане Олеже, ну, тема опалювального сезону сьогодні в топі інформаційних обговорень, зокрема, ми бачимо, як гостро дискутуються ці теми між політиками. Зокрема, опозиція передрікає ледь не катастрофічну ситуацію, тоді як влада запевняє, що все контрольовано і стабільно. От перед тим, як ви поділитеся своїми спостереженнями і думками, давайте почуємо, а що з цього приводу профільний міністр сказав, який, як ви знаєте, звітував у Верховній Раді минулого тижня. Давайте почуємо Германа Галущенка, міністра енергетики України. Є певні зараз експерти, там відбуваються певні спекуляції стосовно підняття тарифу для населення там після опалювального сезону. Насправді це не відповідає дійсності. Тариф на електроенергію для населення залишиться незмінним протягом всього опалювального сезону. Так само важливе є питання забезпечення газу. Вартість газу для населення лишатиметься стабільною протягом усього опалювального сезону, і відповідно це забезпечується Нафтогазом, і так само є важливим, що уряд запровадив заборону відключення бюджетних і приватних споживачів від постачання електроенергії, природного газу та теплопостачання до кінця опалювального сезону. На сьогодні запаси газу у сховищах становлять більше 18 мільярдів кубічних метрів, і насправді такий рівень наповнення підземних сховищ перевищує на 13% середні показники за період 2011 по 2019 рік. Пане Олеже, отже, почули думку міністра. На початку він сказав, є певні експерти, є спекуляції. Ви спекулюєте темою опалювального сезону, і як ви оцінюєте ситуацію? Я аналізую цифри і факти. Розумієте, емоційний стан, емоційний аналіз, який іноді там запроваджують деякі політики, вони дійсно використовуються в своїх політичних інтересах. Я як експерт просто беру і аналізую цифри і факти. Поясніть, на яких от фактах і цифрах базуються Починаємо ваші першу чергу прогнози про наявність газу. Перше, це вже маніпуляція, якщо ми кажемо, що в підземні газосховища закачано 18 мільярдів кубометрів газу, які допоможуть нам пройти нормально опалювальний сезон. Це не так? Це так. Але серед цих 18 мільярдів кубометрів нашого державного газу, державного видобутку газу, яким якраз НАК «Нафтогаз» може скористуватись, всього 10 і, якщо не помиляюсь, там 5 мільярдів кубометрів. Тобто цього трохи більше точно, половини, так? Цього точно не вистачає. Для нормального проходження опалювального сезону дійсно потрібно при теплій зимі 18 мільярдів. Тобто нам ще потрібно десь знайти 8. 6 мільярдів в середньому ми видобуваємо за опалювальний період. Починається з жовтня до квітня ми 6 мільярдів видобуваємо. Тобто в середньому мільярд... до цих 10 можна ще 6 додати, так? Абсолютно вірно. І буде 16. Реально нам не вистачає для нужд теплокомуненерго для приватних споживачів не вистачає 2 мільярди кубометрів. От це реальні цифри. Але ще потрібно зрозуміти, що у нас не вистачає вугілля. І навіть якщо ми його все привеземо, то розвантажити, довести до всіх точок, нам потрібно в середньому 2,5 місяці. І от поки вугілля немає, ми ще спалюємо газ, якого в нас немає. То можна казати, що у нас не 2 мільярди буде не вистачати, а трохи більше, в залежності від того, скільки спалять державні теплоелектростанції, які працюють або на вугіллі, або на газу. Тому ситуація з газом, вона складна, бо у нас немає газу, немає грошей, але навіть якщо ми знайдемо гроші, ми не зможемо його купити. Чому?
тому що в Україні немає прямих контрактів на газ ні з одною державою. Ми в 2014 році відмовились від прямих контрактів з Росією, зрозуміло чому, але при цьому нічого не зробили, щоб підписати нові прямі контракти з великими газовидобуваючими компаніями. Норвегія, Катар, Сполучені Штати Америки. Ми не побудували LNG-термінал, як це зробила Польща. До речі, повертаючись з Польщі, у Польщі на сьогодні два прямих контракти з Росією і Сполученими Штатами Америки, і вона зараз вже претендує на третій прямий контракт з Норвегією, прокладують трубу по дну Балтійського моря. Тобто маємо такий приклад диверсифікації. Абсолютно вірно. Коли в тебе Росія починає диктувати умови щодо вартості газу, вони переключаються на іншого постачальника. Розумієте? Ми нічого цього не зробили. Ми можемо купити газ тільки на європейській енергетичній біржі. Де сьогодні також дефіцит газу. Пане Олеже, чим це загрожує для простих українців? От що може статися, якщо ми раптом не знайдемо оці недостаючі кубометри газу? Це може бути в комплексі. Це не може, от, якщо навіть газу не вистачає, да, ми можемо там купити, наприклад, його у приватних компаній. Ну, можемо. За іншою ціною. За іншою ціною. Це приведе до збитків, до підвищення тарифів. Так, да, ці тарифи, ну як нам обіцяють, що тариф на газ не підвищиться за цей опалювальний сезон. Меморандуму, так? Да, згідно меморандуму, що для теплокомуненерго газ буде 7,42, для бюджету соціальної сфери 16,50 і всі інші, в тому числі ОСББ з даховою котельною, вони будуть отримувати там 30-35 гривень. Але що робити зі збитками? Де ми будемо брати кошти на все це? Тому що на сьогодні, ну, НАК «Нафтогаз» взяв 24 мільярди у оператора газотранспортної системи на закупівлю частки газу. Да, ну, так, вроді би як. Але при тому потрібно зрозуміти, де далі гроші брати. Ну, реально, ну, я чесно не бачу, де будуть ми будемо брати кошти, і як це вплине взагалі на наші на співвідносини між теплокомуненерго, Нафтогазом, між Нафтогазом і бюджетом. Пане Олеже, ну от готуючись до ефіру з вами, ми поцікавилися в народних обранців. А чи дійсно цей меморандум він буде дотриманий до кінця опалювального сезону? І де ми братимемо газ, якщо його все ж таки не вистачить? Давайте почуємо думку члена профільного комітету, енергетичного комітету Юрія Камельчука. Опозиція не вперше спекулює на цій тематиці, але гарантія того, що меморандум буде дотримано, це як мінімум дві. Перше, в нас вже зараз достатньо газу в газових сховищах. Якщо навіть виявиться так, що опалювальний сезон буде холоднішим, ніж звичайно, ми будемо додатково закачувати його з Європи. А друга річ – це те, що є розрахунки, що Нафтогаз зможе покривати цю різницю в ціні, власне, і по заявкам, які будуть надходити з регіонів, з конкретних громад, будуть покриватися ця різниця. А так, взагалі, в нас відомо, що встановлений тариф однаковий для населення, для теплокомуненерго і для бюджетних організацій. Пане Олеже, ну от запевняють нас депутати, що тариф буде дотримано, а у разі, якщо газу не вистачить, є той же європейський газ, можна буде звернутися за ним. Що таке європейський газ? Ну от по суті, що таке європейський газ? Це російський газ, який ми відбираємо із нашої газотранспортної системи. Ніякого реверсу не існує. Він є віртуальний реверс. Що таке віртуальний реверс? Це коли ми переплачуємо за російський газ по європейським цінам європейської біржі. Тобто більшість країн, які мають з Росією прямі контракти, вони її отримують по ціні там, 220-270 доларів за тисячу кубометрів. На сьогодні газ на європейській біржі коштує щонайменше 700-800 доларів. Тобто втричі ми переплачуємо. Оце є європейський газ. Тут питання в іншому стоїть. Ну, це відверта маніпуляція, пан Юрій. От це відверта маніпуляція, тому що я тільки що вам розповів, да, попунктно, що ми, що в нас немає ані газу, ані грошей, і взяти ми його ніде не можемо. Питання ще в іншому. Сам меморандум – це є нікчемний документ. Чому? Юридично нікчемний. У нас немає навіть в законодавстві закріпленої норми, що таке меморандум. Це, як це називається, це домовленість про щось домовлятись. Тому але що, ж місцевим владам пообіцяли, вже не виконуються і не дотримують. Поки що нічого не виконується. Навіть немає документу, згідно якого це все буде проводитись. Але що навіть люди отримують отам 4% обіцяної різниці,
Це буде в слідуючому році. А де в цьому році брати органам місцевого самоврядування гроші на різницю? Чернівці заявили, їм для покриття різниці тарифу необхідно 300 мільйонів гривень. Згідно того, що було обіцяно в меморандумі, хто вони отримують 80 мільярдів. З 300? Так. Да. Згідно меморандуму, 220 мільйонів вони повинні знайти в місцевому бюджеті. В Полтаві от розпочали опалювальний сезон, їм потрібно було для тільки щоб розпочати опалювальний сезон, знайти 820 мільйонів гривень. Вони знайшли меншу частину, і на сьогодні тепло подається в будинки по годинам, багатоквартирні будинки. 6 годин вночі, 8 годин в день. Місцеві громади, в мене є там повний перелік, скільки коштів потрібно і скільки не вистачає, вони ще не отримали взагалі нічого. Ні одні навіть пропозиції. Місцеві громади на сьогодні виходять на біржу і купляють газ по 35, по 40, навіть по 45 гривень. І питання в тому, що цього газу також немає на українській енергетичній біржі. Пане Ви Олеже, подивіться, дві секунди, всі вищі учбові заклади закриті. І вони будуть закриті на весь період, на зимовий період, на опалювальний сезон. Нам кажуть, що це карантин. Але вчора буквально на передачі, на одній з передач на одному з телеканалів, ток-шоу ведучий професор сказав, що всі цифри, які подають медики, вони не відповідають дійсності. Тобто я ще раз певню, я про цю тезу я підтверджу, що перехід на карантин – це не тільки захворюваність населення, а це і спроба місцевих влад зекономити на газу. Да. Пане Олеже, ну а загалом от цього опалювального сезону, на вашу думку, нас можуть чекати такі проблеми у вигляді віялових відключень чи перебоїв з теплом? Наскільки критична ситуація? Давайте от розділимо це питання, воно з кількох складових. В першу чергу тепло. Перебої з теплом в Україні кожен рік. У нас кожен рік є невеликі техногенні катастрофи. Невеликі, але вони є. Десь це немає газу, як напоминаю, 2017 рік, місто Сміла, коли особисто тодішній президент Порошенко подавав газ в житлові будинки. Коли місцева влада все зробила, щоб розвалити місцеве теплокомуненерго, частину прибуткових приміщень передала приватній котельні, яка працювала там на щепі, на пілетах, а все інше тариф для населення став 2,5 тисячі. Потім у нас з вами наслідують, місто Світловодськ, це як притча в язицях. В них кожен рік опалювальний сезон починається наприкінці листопада, а в 19-му році він розпочинався всередині грудня. Напоминаю, старий Роздол, новий Роздол, Львівська область, минулий рік, особисто прем'єр їздив, подавав тепло. Два, Новояворівський, Новий Роздол, два міста залишались в січні місяць без тепла. У нас кожен рік. В цьому році вже є проблеми в Харківській області, місто Первомайське. З 4 котлів один повністю випав. І реальна частина міста не опалюється. І таких прикладів я можу дуже багато. Нам не вистачить ефіру, якщо буду переліковувати всі міста, де є величезні проблеми з теплокомуненерго. Пане Олеже, ну а також ви згадували про Російську Федерацію, яка припинила постачання в Україну вугілля. От Київ, мабуть, не так часто стикається з такими проблемами, про які ви зазначили в деяких містах, але все ж таки ми поцікавилися у киян. А чи остерігаються вони проблем протягом цього опалювального сезону? І чи вважають за потрібне домовлятися із Російською Федерацією про відновлення енергопостачання, зокрема вугілля? Давайте почуємо, що відповіли кияни. Перше головне, я думаю, що не треба з Росією майже ніяких переговорів вести, тому що це є країна, яка повинна бути викреслена з нашої історії. А якщо у нас буде холодно чи не буде світла, то перетерпимо до наступного року, от, і нічого з нами не скоїться, якщо ми якийсь час будемо без світла. Так що моя думка така. Я думаю, так, потрібно. Тому що в кого ще брати вугілля, якщо у нас на Донбасі зараз така сталася ситуація, я думаю, потрібно. Звісно.
Як же можна жити взимку без тепла, без світла, без газу, без нічого? Звісно ж, треба домовлятися. Особисто я не боюсь, тому що в Україні достатньо ресурсів для того, щоб забезпечити життєдіяльність людей, да, там, тобто тим самим газом і світлом і так далі. От вже інше питання, чому українська влада цього не робить, чому ми повинні там брати це у Російської Федерації, да, фактично, не фактично, так і є у Україні нашого агресора. Тобто я не переживаю на рахунок цього, думаю, що все буде обов'язково добре. Пане Олеже, ви бурхливо реагували. От бачимо, що люди похилого віку, вони готові і перетерпіти, досвід, мабуть, мають. А молоді все ж таки люди вважають, що треба домовлятися, незважаючи ні на що. А яка ваша думка, яка ваша позиція? Дивіться, давайте розділимо. От знову ж, ми не беремо російський газ, але з задоволенням качаємо через нашу газотранспортну систему. Просто качаємо. Той же російський газ. Той же російський, брудний, вонючий газ. Ми можемо заробляти на газу, але купляти цей газ ми не можемо. Ми його качаємо з труби, але при цьому пакувати, купувати напряму і не можемо. Та ми його і так беремо напряму. Просто ми переплачуємо європейським посередникам. Ми не просто його купуємо на біржі. Там приватні компанії стоять, там посередники. Я, можливо, і проти того, щоб купувати газ в Росії. Але давайте наведемо порядок, щоб вони у посередників купали, щоб ми мали державні контракти. Пане Олеже, а давайте не на прикладі газу, давайте на прикладі вугілля. Це ж Росія зупинила постачання Росія зупинила. Вугілля. А що Україна зробила для того за 7 років? Для того, щоб ми могли відмовитись від російського... Ну, це не російське вугілля. Це українське вугілля, яке видобувається на тимчасово окупованій території і везеться через російську територію до нас. Розумієте, тут складніше питання. Росія, як би там не було, третій по розмірам в загальному обсягу наш торгівельний партнер третій. У нас Китай перший, другий, я не пам'ятаю, по-моєму, Євросоюз, Китай, третя Росія. 10 мільярдів доларів загальний у нас торгівельний оборот з Росією. Це не тільки газ, це і атомна енергетика, і багато чого іншого. Так що ми зробили за ці 7 років? Що зробила наша держава, щоб цього не відбулося? Ну дійсно потрібно, але давайте і шукати, де ми будемо купувати. Покажіть мені хоч одну реальну продуману дію уряду, нинішнього буду того, який скаже, от на сьогодні ми відмовляємося від російського вугілля, і де ми його будемо купувати? От у нас є великі проблеми з електроенергією, де ми будемо її обрати? Ну от скажіть, звернення до Білорусі з приводу цього, це якраз таки приклад оцих диспропорцій, які виникли? Абсолютно вірно. Ми 3 місяці тому називаємо Лукашенка непризнаним президентом, а сьогодні приходимо і кажемо, да, продайте нам газ. Да? Ну як ми виглядаємо в цій ситуації з іншим світом? Да? Євросоюз вчора закликав, давайте Лукашенка там, зробимо, там, ну там він диктатор, все, ну зрозуміло, це його позиція. Мене не цікаве, от що там відбувається. Я завжди кажу одну і ту ж тезу, давайте подивимось, що зробили в Україні, щоб ми не були залежні від Білорусі, від... У нас що, недостатньо свого вугілля? Де нові закладені лави? Де збільшення видобутку вугілля? Де збільшення... У нас нічого цього не зроблено. Де модернізовані теплокомуненерго? Де модернізовані теплоелектростанції? Де зменшення споживання в житловому багатоквартирному фонді? Ми, якщо почнемо термомодернізацію житлового фонду, нам не потрібно навіть буде закуповувати газ. Нам оцих наших 20 мільярдів, які видобуваються 14 державними і 6 приватними, достатньо буде для того, щоб опалювати. Але результат... В цьому році Верховна Рада взагалі не хоче виділяти кошти на теплі кредити, на термомодернізацію. Фонд енергоефективності не працює. Нічого не робиться в державі. Тому і ситуація така. А ми у нас винувати Росія, Лукашенка, ще хтось. Ну дійсно вони винуваті. Але ми нічого не зробили за цей період. Пане Олеже, от ви, зокрема, серед іншого переліченого згадали, а де енергомодернізація житлового фонду? У нас є відповідь на це питання, точніше не у нас, а у новопризначеної віце-прем'єр-міністра України, міністра економіки Юлії Свириденко. Давайте почуємо, що вона з цього приводу сказала. З наступного року ми будемо впроваджувати масштабну програму термомодернізації. Ви побачите цифри і відображення в бюджеті до другого читання. Вже наступного опалювального сезону українці будуть платити менше. Йдеться про термомодернізацію щонайменше 5 тисяч багатоквартирних будинків щороку.
Ну, фактично, нам на наступний рік обіцяють початок масштабної енергомодернізації, 5 тисяч будинків за рік. Наскільки під силу таке амбітне завдання? Це нереально. Я вам гарантую. Я готов підписати. Чому? Поставити. Що для цього потрібно? Це фізично неможливо. 5 тисяч будинків, по-перше, це величезні кошти. В середньому один будинок. Державні, так, кошти? Ну, звісно. А наскільки я знаю із проєкту, то це кошти повинен знайти наш збитковий НАК «Нафтогаз». Він повинен стати таким, знаєте, лідоколом вирішення цієї проблеми. Він повинен прорубати лід і вирішити ці проблеми. Що таке 5 тисяч будинків? Це 5 мільярдів доларів нам потрібно знайти для того, щоб модернізувати. В середньому термомодернізація, повна термомодернізація, не тільки часткова, там утеплити одну стіну, це нічого не вирішить. Повна термомодернізація будинку. А що вона включає, окрім утеплення стін? Утеплення стін, встановлення індивідуальних теплових пунктів, повна заміна всіх мереж, утеплення даху і підвалів, посилення підвалів. Тобто ефект тільки от в комплексі, так? Це якщо тільки буде... комплексний ефект. Для цього потрібно в середньому 1 мільйон на один будинок. 1 мільйон доларів. От нам треба 5 мільярдів доларів для того, щоб... Але це ще не все. Потрібно, щоб провести процедуру. Це повинні, щоб ці кошти були. Потім процедура в торгах, потім підрядник. У нас людей не вистачає, щоб провести. Кількість будівельників немає. Чи ми будемо, чи в нас турки приїдуть робити ці роботи? Українці, на жаль, не повертаються сюди, щоб виконувати ці роботи. Тому що там не настільки велика заробітна плата. Проблема на кожному рівні буде. І з грошима, і з реалізацією, і з людьми. У нас навіть немає проєктів. Та на проєкт піде щонайменше 2-3 місяці. Пане Олеже, але ж ваші слова не означають, що не треба прагнути і ставити собі такі амбітні цілі? Ну, звісно, цілі. Потрібно ставити. Але потрібно реалістично дивитись на ці проєкти. Планування повинно бути не на словах, а на ділі. Планувати потрібно дійсно на год, на два, на три. І знову ж ми кажемо, що будемо реалізовуватись, а по факту народні депутати не проголосували за кошти, виділені на теплі кредити під Держагентство з енергоефективності для модернізації того житлового фонду. Ну, будемо сподіватися, що ще не пізно і до другого читання бюджету, можливо, ці кошти з'являться. Ну, я тільки за, я двома роками за, тому що це реально якось змінить цю платіжку, тому що ми повинні зрозуміти, що не тільки тарифи впливають, а споживання в житловому будинку напряму впливає на те, що сплачують пересічні українці. Пане Олеже, ну і завершуючи наш сьогоднішній ефір, хотілося б ще однією амбітною метою, тим більше ми про вугілля з вами сьогодні говорили, певно, що ваша позиція і оцінка відрізнятиметься. Нагадаю, що у Глазго на кліматичній конференції Україна взяла на себе зобов'язання взагалі відмовитися від вугілля з 2040 року. Давайте почуємо, що з цього приводу сказав президент України Володимир Зеленський. Україна також прагне узгоджувати свою кліматичну політику та законодавство із європейським зеленим курсом. Ми активізуємо співпрацю з ЄС у сферах енергоефективності, розвитку водневої енергетики та відновлюваних джерел енергії, справедливої трансформації вугільного сектору та розбудови національної системи торгівлі квотами на викиди парникових газів. Достроковою ціллю України є досягнення вуглецевої нейтральності. Докладатимемо зусилля, аби максимально скоротити час для її досягнення. Ми розпочали підготовку рамкової стратегії адаптації до зміни клімату України до 2030 року. Документ координуватиме роботу різних органів влади на національному і місцевому рівнях. Володимир Зеленський, президент України. Пане Олеже, яка ваша оцінка таких планів? З одного боку, цієї зими нам вугілля не вистачає, щоб опалювальний сезон пройти, а з іншого, менш ніж за два століття ми готові взагалі від нього відмовитися. Чи будемо ми готові до цього? Ми взагалі до цього не готові. Я вважаю, що ця заява, вона не відповідає дійсності. Ті люди, які готували цей документ президента, вони його реально підставляють. Тому що Україна не може фізично відмовитись від вугілля. Тому що ми є одною з найбідніших країн Європи. Якщо ми будемо, наприклад, використовувати газ замість вугілля, це приведе до того, що тарифи на ту ж електроенергію зростуть до 10, а то й 15 гривень. Якщо ми будемо використовувати, наприклад, вугілля на теплопостачання, то це приведе щонайменше вдвічі зростання тарифів на тепло. І це приведе до повної зупинки як житлово-комунального господарства, так і енергетики. Ми не можемо на сьогодні забезпечити себе тільки там газом або там відновлюємо
возобновляємо істочники енергії. Не можемо, у нас немає цього. Але ж майбутнє все одно за цим маємо прагнути і цього. Не буде цього. На це потрібні мільярди доларів, які нам ніхто не дає. Тому що ми на сьогодні, навіть, ну, вони кажуть, у вас корупція, ми вам не дамо кошти. Чи ви бачите десятки інвесторів, які стоять з чемоданами, які готові вкласти в українську енергетику десятки мільярдів доларів? Нам тільки для того, щоб відновити все теплокомуненерго в кожному місті, щоб замінити мережі, потрібно 200 мільярдів доларів, не гривень. Для того, щоб відновити, модернізувати все, весь житловий фонд, треба десь 105-107 мільярдів доларів. Немає цих коштів. Ані там, ані там. А ще ж є інші галузі, да? І вони всі не працюють. У нас 20 років чи 30 нічого не вкладали, ну 20, скажімо так. Нічого не вкладалось кошти, нічого не модернізувалось. А тепер, коли воно все це вбили ми, тепер потрібно це все відновлювати. Про яку відмову вугілля на сьогодні взагалі може йти мова? Ми це фізично неможливо. У нас цілі міста працюють на вугіллі. І представте собі, люди на сьогодні платіжку в середньому, вони не сплачують там до 10-15%. Ну, за минулий опалювальний сезон заборгованість була 25 мільярдів. Так от, якщо ми відмовимось від вугілля, то буде не 25 за опалювальний сезон, а 50 мільярдів боргів. Пане Олеже, почули вас, на жаль, не встигаємо обговорити більше. Дуже вам дякуємо за те, що змогли дякую. Сьогодні долучитися до нашого ефіру. Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг, був гостем нашого ефіру. Ну, а я нагадую, що це був проєкт «Актуально сьогодні». І стежити за нашими ефірами можна не лише в телетрансляції, а й на цифрових платформах YouTube та Facebook. Окрім цього, підписуйтесь на наші сторінки у Instagram та Telegram. Долучайтеся там, де зручно саме вам. І цікавтеся роботою депутатського корпусу разом з нами. Ну, я прощаюся до наступної зустрічі в ефірі.